двойняшку нашу. Витаю вас. Витаю вас. Витаю вас, Никита. Спасибо. Весь мир о людей. Витаю еще. Спасибо. Я бажаю, чтобы ваши дети росли здорові, щасливі, щоб сім'ї ваші були так само щасливі. Молодці, що народжуєте. Саме важливе, що є в Україні, це наші діти. І для кожного з вас. Так що щиро вас вітаю. Дякую.